Зі сльозами навіть небо проводжає в останню путь справжнього патріота своєї держави, сильного та хороброго захисника Миколу Гуті. Чоловік народився 6 січня 1994 року. Спочатку повномасштабної війни не зміг залишатися осторонь, та був впевнений, що повинен захищати батьківщину. Боронив державу у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. На полі бою показав себе як мужній та хоробрий воїн. Пліч-о-пліч разом з побратимами відважно йшов у бій. Проте злощасна війна обірвала його життя на 29-му році. Воїнам, які зараз на передовій бережуть наш спокій, борються за наш мир, йдуть важкими кроками, йдуть до перемоги. Сьогодні ми всі разом з вами молилися за душу новопредставленого Миколи, щоб Господь упокоїв його у своєму царстві, щоб Господь простив якісь вольні-невольні гріхи, які є і у кожної людини. Ми молимося сьогодні, щоб Господь дав кріпості сил родині новопредставленого. Ми всі разом зараз з вами. Ми всі одна сім'я. У запеклому протистоянні з ворогом Мукачівець віддав своє життя за рідну землю. Трапилося це 19 лютого 2023 року на сході України. У кафедральному соборі Різдва Божої Матері кожен з присутніх молиться, аби душа Миколи знайшла спокій на небесах. Для кожного з нас час для того, щоб провести останній путь полеглого героя, нашого собрата, новопредставленого воїна Миколу. Надзвичайно важко відібрати, знайти слова, які зможуть втішити родину і взагалі які зможуть втішити кожного з нас. Тому що вже трохи більше року ми всі разом одна сім'я з одною проблемою, з одною мітою, з одною біллю. У Миколи залишилася сестра та племінниця. Вони назавжди запам'ятають його як усміхненого та життєрадісного чоловіка. Микола мав багато планів на життя, реалізовувати які планував у вільній державі. Проте зараз його проводжають в останню путь. Мукачівець, як і сотні захисників, що віддали життя у боротьбі за незалежність, обов'язково побачить перемогу України, проте вже з неба. Пам'ять про його подвиг житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.